втекти або померти. Афганці ризикують життям і чіпляються за крила літаків, аби лише покинути країну. Чому талібів так бояться? Загадковий постріл мера Кривого Рогу могли довести до самогубства, так заявляють його соратники. Які версії опрацьовує поліція? Найдорожча знахідка. Як шукали зниклого у Карпатах хлопчика? Де він ночував і чому його двічі не помітили? Випробування вогнем. Лісові пожежі охоплюють нові країни по всьому світу. Як Україна готується зустріти можливу стихію? Надбання нації. У Софії Київській виставили конституцію Пилипа Орлика. Як довго триватиме експозиція? Які ще раритети представили? Вітаю, Києві 20-та і в ефірі «Подробиці». Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. Кривий Ріг у скорботі. У місті оголошено жалобні дні за загиблим мером. Костянтина Павлова, я нагадаю, напередодні зайшли мертвим із вогнепальним пораненням на порозі власного будинку. Чому загинув міський голова і які версії розглядає слідство, розкажуть мої колеги. У фоє Криворізької міськради чимало квітів. Від самого ранку їх несуть сюди жителі міста. Люди в скорботі за загиблим мером. Костянтин Павлов цю посаду обійняв у грудні 2020-го. Містяни кажуть, був справжнім господарником. От лічний чоловік, життєрадісний. Не повірю, як життя, що він сам застрелився. Не повірю, хай мене до стінки ставлять, я не повірю. Павлова знайшли застреленим учора під вечір на порозі власного будинку в селі Вільне під Кривим Рогом. Поруч із тілом лежав мисливський карабін. Помічник подзвонив, ну, тобто він приїхав сюди по виклику жени, то дружини, яка сказала, що Костянтин не виходить на зв'язок зранку. Він приїхав, побачив та набрав 102 і подзвонив мені, сказав, що у нас ЧП. За версією слідства, інцидент трапився близько 6 ранку. Сусіди ж кажуть, пострілу не чули. Так що нічого ми не чули, бо ми спали. Сьогодні зранку в інтернеті з'явилося відео з камер спостереження, розташованих у будинку. Видно, як міський голова довго стоїть із карабіном у руках на ганку, багато курить і зазирає до мобільного телефону. У поліції кажуть, розглядають кілька версій загибелі Костянтина Павлова. Це вбивство, самогубство, а також необережне поводження зі зброєю. Та є й четверта версія – доведення до самогубства. Так вважають представники політичної партії «Опозиційна платформа за життя», членом якої був Павлов. Він прибував у хорошому настроєнні, я вчора з ним розмовляв. Все було нормально, ніяких питань. Ми вчора розмовляли по телефону, він шутив, ніяких питань взагалі не було. І на відео видно його в іншій одежді, і без носків, а на фотографіях, коли вже лежить труп, він в носках і совершенно в іншій одежді. Ну, то, що він був возбужден і чого-то боявся або переживав, на відео це дуже помітно. До того, як очолити місто, Костянтин Павлов був народним депутатом, відстоював інтереси регіону. На посаді мера теж встиг чимало, кажуть люди. Зробив для громадян міста безплатний проїзд, безплатні карточки, почав обновляти інфраструктуру, робити дороги і розвлекальні майданчики. Для пенсіонерів одноразова виплата збільшена була в цьому році. За попередньою інформацією, прощання з Костянтином Павловим відбудеться 19 серпня. І доти у місті оголошено жалобу. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Хаос та паніка – це те, що зараз відбувається у Кабулі. Над містом заборонені польоти цивільної авіації, літати можуть лише військові борти. Україна евакуювала звідти 79 людей, серед них лише 8 наших співвітчизників. Решта – це громадяни Нідерландів, Хорватії, Білорусі та Афганістану. Є сім'ї із дітьми. Адже афганцям, які співпрацювали з європейцями та американцями, зараз загрожує смерть від талібів. 9 з них вже попросили надати їм статус біженців. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що організувати евакуацію та виліт борту було дуже складно, утім Україна готова і в подальшому вивозити звідти людей. А тим більше, що за даними МЗС, в Афганістані зараз перебувають понад 70 наших громадян. Окрім того, Україна зараз посилює свої дипломатичні представництва у сусідніх з Афганістаном країнах – у Таджикистані та Пакистані. Там будуть готові надавати допомогу українцям. Зараз у нас на порядку денному питання завершення евакуації наших громадян, які вирішили, які хочуть повернутися. Друге, ми будемо готові брати на вільні місця
громадян іноземних держав, в тому числі громадян Афганістану, як ми це вже зробили під час цього нічного рейсу. Але зараз найбільша проблема в тому, що у нас є борт, який там знаходиться, але який не може вилетіти. Її теоретично в якийсь момент зможе відлетіти. Але чи зможе новий літак туди прибути український? Це поки що питання без відповіді. І за неофіційною інформацією, американцям довелося тимчасово припинити евакуацію з Кабула. Літак просто не міг піднятися в небо, бо на злітній смузі натовп людей. Тисячі афганців у розпачі, вони беруть штурмом литовище, вилізають на крила і шасі літаків. В аеропорту безлад, працівники та поліція просто втекли зі своїх робочих місць. Є інформація про 5 загиблих. Що зараз відбувається у Кабулі? Про це Світлана Чернецька. Без квитків, валіз чи планів на майбутнє. Для цих людей головне – вибратися з Афганістану. Тисячі місцевих взяли штурмом аеропорт. У розпачі вони вилазять на крила літаків. Це обліплений людьми американський борт. Воякам довелося відкрити попереджувальний вогонь, щоб злетіти. Уже відомо, що найменше про 5 загиблих в аеропорту. Щоправда, причини смертей невідомі. Одні кажуть, люди не вижили в тисняві, інші, що зірвалися із шасі літака. Є й такі, хто бачив вогнепальні поранення. Литовище Кабула зараз контролюють американські солдати. Комерційні рейси не літають від учора. Сюди прибувають лише військові літаки інших держав для евакуації своїх громадян. Ми всі розуміємо, що зараз час має найважливіше значення. Кожна година на рахунку. Наразі йдеться не про те, скільки місць у літаку ми можемо забезпечити, а заявки скількох людей можемо опрацювати. Більшість працівників посольств у Кабулі вже евакуювали. Ці спорожнілі вулиці, так звана зелена зона у столиці країни. Тут містяться всі дипмісії. Зараз повсюдно видно талібів із автоматами в руках. Ганяють машини повні бойовиків. Місцеві бояться грабунку, помсти за співпрацю з Заходом та загибелі від рук фанатиків шаріату. Розгулялася і вулична злочинність. Поліцейські теж тікають із країни. Думаю, що серед джихадистів усього світу з'явиться безсумнівне відчуття перемоги. Мовляв, усе можливе, треба лише продовжувати боротьбу. Нам залишається тільки спостерігати, чи стане Афганістан знову базою для міжнародних терористичних угрупувань. Це точно зміцнить та омолодить Аль-Каїду. Воєнний конфлікт в Афганістані розпочався із повалення влади талібів у 2001 році. Це сталося після терактів 11 вересня у США. Останніми роками Захід намагався домовитися із талібами. Штати обіцяли покинути країну, якщо бойовики пообіцяють не надавати підтримки терористам. Але перемови провалилися. Ми не хочемо, щоб будь-хто в світі визнавав Талібан у двосторонньому порядку. Ми прагнемо об'єднаної позиції серед усіх однодумців, щоб ми могли зробити усе можливе, аби не допустити перетворення Афганістану назад на розсадник терору. Таліби збираються створити в Афганістані так званий Ісламський Емірат, де дотримуватимуться усіх законів шаріату. Серед них відтинання руки за крадіжку, забиття камінням за подружню зраду та заборона навчання для дівчат після 12 років. Офіційно влада ще не перейшла до рук Талібану, але це лише питання часу. Президент Афганістану вже покинув країну напередодні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Отже, найближчим часом таліби оголосять про створення Ісламського Емірату Афганістан. Говорять, що війну в Україні завершено, і тепер усі житимуть за законами шаріату. Але при цьому обіцяють дозволити жінкам навчатися, працювати і виходити на вулиці без супроводу чоловіка. А публічні страти віднині, за їх словами, будуть лише після рішення суду. Яке майбутнє чекає на Афганістан? Про це далі. 1994 рік. Посткомуністичний Афганістан. У країні триває громадянська війна. У провінціях Гільмент і Кандагар місцеві студенти створюють політично-релігійний рух «Талібан». У перекладі «таліб» означає «учень». Їхня ідеологія проти всього, що популяризує Захід, і за об'єднання афганського народу в ім'я Аллаха. За 2 роки бійці «Талібану» захоплюють Кабул, а попереднього очільника публічно та жорстоко вбивають.
У тому ж 1996-му таліби заявляють про створення нової держави – Ісламський Емірат Афганістан. Україні запроваджують суворі закони шаріату. Це норми, які частково прописані в Корані і які регулюють усі сфери життя. Під забороною – телебачення, музика, театри, комп'ютери й будь-які заняття спортом. За крадіжку людям ампутували руки, за зраду насмерть забивали камінням. Ті правила досі пам'ятають і старше, і молоде покоління. Я прийму талібів, якщо вони не будуть такими, як раніше. Якщо вони змінили свою ідеологію, тоді прийму. Але ніколи не вітатиму тих талібів, які перетворили моє дитинство на кошмар, гіркі сльози і постійний страх. Жінок таліби позбавили будь-яких прав. Навчання було заборонене. Робота теж. Вийти без супроводу чоловіка на вулицю було неможливо. Одяг теж мав відповідати стандартам. Лише паранджа з невеликим розрізом для очей. Заміж віддавали дівчаток 11-12 років. У селах досі багато жінок не вміють читати і писати. І часто вони зазнавали жорстокого насилля в родинах. Оскільки наше село зараз під контролем талібів, то саме їхня культура панує в цих районах. Чоловік цієї жінки відрізав її носа. Ми намагаємося його знайти. Ісламський Емірат Афганістан проіснував 5 років. Тоді уряд талібів визнали лише 3 країни – Пакистан, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. У 2001 році, після теракту на вежі Близнюки, США вели свої війська в Афганістан. І за кілька місяців режим Талібану впав. За моїм наказом військові почали завдавати ударів по таборах терористів Аль-Каїди та військових об'єктах талібів. Ці досконало продумані дії спрямовані на припинення використання Афганістану як терористичної бази підготовки Талібану. Попри введення американських військ і сил НАТО, таліби поступово відновили, а потім розширили свій вплив. І всі ці 20 років тривала війна з численними втратами. У лютому 2020-го США і Талібан підписали мирову. А з травня американці і союзники почали виводити свої сили. І таліби блискавично взяли під контроль всю країну. Самі вони переконують, за ці 2 роки вони змінилися. Так, вони будуватимуть країну за законами шаріату. Але публічні страти будуть лише за рішенням суду. А жінкам дозволять навчатися, працювати і виходити з дому без чоловіка. Ми не проти освіти хлопчиків і дівчаток. Політика нашої держави за те, щоб люди двох статей могли навчатися в межах законів шаріату. Дівчата будь-якого віку, проте в хіджабі матимуть змогу отримати освіту. Це не проблема. Однак чого варті ці обіцянки? Таліби зараз хочуть міжнародного визнання і закликають світових лідерів до діалогу. Але в країні вже відбуваються масові страти. Радіо замість музики цілодобово транслює співи Корану. А в Кабулі таліби зараз замальовують зображення жінок на вітринах магазинів. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». Над Узбекистаном збили літак військово-повітряних сил Афганістану. Причина – це порушення кордону. Однак 2 пілоти встигли катапультуватися, вижили, і зараз вони перебувають у лікарні. Афганські армійці, зокрема і сам маршал Дустум, масово тікають у сусідні країни, зокрема і в Узбекистан. Виправданий у справі збитого літака Іл-76 генерал став радником головнокомандуючого Збройних сил України. Віктор Назаров консультуватиме Валерія Залужного із політичних питань. 14 червня 2014 року, я нагадаю, військовий транспортник Іл-76 ворог збив під час посадки у Луганському аеропорту. Загинули тоді 9 членів екіпажу та 40 українських десантників. Назаров тоді очолював оперативний штаб АТО. Генерала звинуватили у недбалості і засудили до 7 років позбавлення волі. Утім, у травні Верховний суд визнав Віктора Назарова невинуватим у цій трагедії. Скандально моїх судді Миколі Чаусу продовжили цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. Спеціалізована антикорупційна прокуратура взагалі просила іншого запобіжного заходу. Причому засідання відбувалося у закритому режимі. Про це просив і сам підсудний. Докладніше про все розкаже Яна Танчак. Змінити запобіжний захід колишньому судді Миколі Чаусу Вищий антикорупційний суд просила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вважають, колишній суддя має перебувати під вартою без права внесення застави. Але позов САП не задовольнили і залишили Чауса під цілодобовим домашнім арештом. Саме засідання проводили в закритому режимі. Про це просив сам Чаус.
Якщо сидіти 4 місяці в підвалі в масці та озвучити це зараз на все суспільство, то буде дуже необхідне розуміння. Тому я також попросив адвоката про закрите проведення. Наприкінці липня розшукуваний екс-суддя Микола Чаус сам прийшов у Спітньому до сільради Мазурівки на Вінниччині. Звідти його забрали працівники СБУ і далі наче в бойовику. У Служби безпеки України колеги з Національного антикорупційного бюро намагалися фактично відбити затриманого. І навіть влаштували перегони у столиці. Ви перешкоджаєте законній діяльності працівників Національного антикорупційного бюро. Volkswagen Transporter синього кольору. 1578. Прохання зупинитися. СБУ та НАБУ не поділили колишнього суддю, бо антикорупційне бюро розслідує справу про хабарництво, а Служба безпеки про його викрадення. Згодом детективи НАБУ так і затримали Чауса в лікарні Феофанії. Ще 2016-го у відомстві заявили, Чаус отримав 150 тисяч доларів хабаря. Гроші знайшли в 3-літрових банках на городі у колишнього судді. Сам Чаус тоді втік політичного притулку, просив у сусідній Молдові. У ньому йому остаточно відмовили навесні. Опісля в кишеневі чоловіка викрали невідомі. У суді він заявив, що його хотіли вбити, але йому вдалося втекти. Яна Танчак, Василь Сінніцин, подробиці, телеканал «Інтер». Вічливий, однак небезпечний. У Львові чоловіка позбавили водійського посвідчення на 40 років, а на додачу присудили майже півмільйонний штраф. Хто ж цей порушник і чому поліцейські називають його вічливим, Христина Гашенко знає чимало подробиць. Львів. 33-річного водія поліцейські зупинили на одній із вулиць міста. Анатолій, причина зупинки зрозуміла? Не, зрозуміла. Дивись, виявлено ознаки наркотичного сп'яніння. Поїдемо заклад здавати? Ні. І так 13 разів за останні півроку. Як правило, зупиняють Анатолія за ігнорування дорожніх знаків або ж через технічні несправності авто. У нього були ознаки наркотичного сп'яніння, в нього була неприродня блідність обличчя, виражене тремтіння пальців рук. Він завжди був або надмірно активний, або надмірно спокійний. Але до працівників поліції він ставився вічливо. Утім, жодного разу поїхати в медзаклад, щоб перевірити кров на вміст наркотичних речовин, вічливий водій не погодився. Не з'явився чоловік і на жодне з 11 засідань суду. Відповідно, розгляд відбувався в його відсутності, було обрано покарання в виді штрафів, а також позбавлення прав водійських. 40 років без водійських прав та майже півмільйона гривень штрафу. По прізвищу цієї особи ми в реєстрі боржників знайшли 20 виконавчих проваджень, які на сьогоднішній день не виконані. І всі вони пов'язані саме з адміністративною відповідальністю. Так само в державному реєстрі судових рішень по цій особі є понад 70 рішень за порушення правил дорожнього руху або керування в стані алкогольно-наркотичного сп'яніння. Та жодної гривні штраф Анатолій і досі не сплатив зрештою, і конфісковувати в нього нічого, бо ж автівки, на яких чоловіка зупиняють поліцейські, не його. Чому ж порушує? Про це ми вирішили запитати Анатолія особисто, однак чоловік із квартири до нас не вийшов. Захищати його взялися жінки. За невиконання судових рішень в Україні передбачений штраф або позбавлення волі до 3 років. Утім, суди лояльні до порушників, кажуть адвокати. Судова практика, перевірили 100 рішень, які є по цій категорії, як правило, призначає незначний штраф. На жаль, нас м'яко відносяться до покарань, які не пов'язані з насильством та через заволодіння чужим майном. Юристи ж переконані, кримінальна відповідальність за кермування нетверезим чи під дією наркотиків неабияк зменшить кількість порушників на дорогах. А от у Анатолія попереду ще 2 судових рішення. Значить, сума штрафу, як і кількість років без водійських прав, може збільшитися. Христина Шенко, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. За його порятунком стежила вся Україна. 6-річний Олексій Костефанці у суботу загубився дорогою на Гуверло. І понад добу хлопчик провів у горах сам, без їжі й води. Його знайшли лише у неділю ввечері. Де ж він був стільки часу і чому рятувальники не побачили дитини, хоча двічі були майже біля нього? Історія порятунку від Жани Дучак. Олексійко! Як ти, сонечко? На цих кадрах схвильована мати вперше після того, як її син загубився в горах, говорить із ним по телефону. Пильно прислухається до голосу і не може стримати сліз, тільки-но впізнає в ньому свого 6-річного Олексійка.
Як ти, Олексійко? Скільки треба часу? Добре. Добре, ну давай, сину, давай, ходи до нас. На гірських схилах Олексійко загубився ще в суботу під час сходження на Говерлу. Підіймався разом із бабусею, тіткою і дядьком. Та в якийсь момент родичі втратили хлопчика з поля зору. Кажуть, дитина ніби розчинилася в натовпі туристів. Кілька годин вони намагалися знайти хлоп'я самотужки, а коли почало сутеніти, звернулися по допомогу до рятувальників. Зразу почали шукати, добу ми цілу ніч далі шукали. Самостійно ми шукали. Далі, так, вечір, самостійно ніч, ми ходили, дійшли до Говерли, йшли одним маршрутом, верталися іншим. До пошуків Олексійка, крім рятувальників, залучили нацгвардійців, військових, поліцейських, лісників і волонтерів. Загалом майже 300 людей шукали дитину. Олексій! Олексій! Самісінький, без їжі та води, хлопчик більше доби блукав Карпатами, доки на нього не натрапили волонтери. Виснаженого, але цілком здорового Олексійка знайшли аж на горі Велика Косместка. Насправді відстань по прямій, як я вже зазначав, 900 метрів, по довжині 2 кілометри. І це зовсім в іншому напрямку, де не передбачалося його перебування. Ти не боявся? Ні. Боже, який сміливий хлопець. Про свої пригоди в горах хлопчина розповів сам. Мовляв, коли загубився, намагався знайти родичів. Довго йшов. А щойно споночило, ліг спати просто на землі. Прихопив з собою палку, щоб відбиватися від звірів. Хотів їсти? Ні. Не хотів їсти? Ти спав вночі? Так. А вдень? Та ні. Вдень ні. А що ти робив вдень? Вдень на сонці був. І що, просто сидів чи йшов кудись? Олексій, тут палочка твоя чи чарівна паличка? Мама казала, що завтра плов вдарить. Тримай, це твоя. Він її тримав, щоб від звірів відбуватися. Рятувальники сміливості хлопчика вражені. Два рази поряд нього були пошукові групи, але десь не змогли його або побачити, або він просто спав, він не чув. Щоб такі ситуації не повторювалися, рятувальники радять не брати маленьких дітей в гори, або ж одягати їх у яскраве і давати із собою телефон. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Українські вогнеборці, які гасили пожежі у Туреччині, повернулися додому, зустрічали наших рятувальників на Одеському аеродромі «Шкільний». Вони провели у Туреччині 2 тижні від самого початку масштабних пожеж. Працювали у провінціях Анталія та Іспарта. Від міністра внутрішніх справ хочу вам подякувати за вашу роботу. Ну і саме головне, що ви всі повернулися здоровими і не ушкоджені. Ми прийшли на допомогу, виконали почти 122 польоти на саме пожежогасіння. Було скинуто понад 976 тонн води двома екіпажами. Дуже велика територія пожеж, тому і приходилося працювати з різних аеропортів. Отже, у Туреччині масштабні лісові пожежі вдалося зупинити, але зараз палає Іспанія та Ізраїль. Тисячі людей евакуюють і вогонь гасять із повітря, і із землі. Подробиці далі. Туреччина, Туніс, Греція, Італія, а тепер Іспанія. Ще одна країна, яку люблять відвідувати влітку туристи, потерпає від лісових пожеж. Горять провінції Валенсія, Авіла, а також автономне королівство Кастилія та Леон. Напередодні місцева влада евакуювала близько 800 осіб з небезпечної зони. Коли ми приїхали гасити пожежу, вона була майже під контролем, аж раптом температура повітря змінилася. Плюс західний вітер роздмухав полум'я, тому пожежа вийшла з-під контролю. Це наслідок тривалої спеки. У деяких регіонах Іспанії температура тримається на позначці 40 градусів за Цельсієм. Спекотно і в Марокко. Там стовпчик термометра піднявся до плюс 49. Сили рятувальників кинули на 2 масштабні пожежі, де вогонь уже знищив 200 гектарів лісу. Другий день 4 літаки намагаються загасити пожежу. Наш пріоритет – захистити селян та їхнє майно. Рятують селян і в Ізраїлі. Поблизу Єрусалима евакуювали жителів кількох сіл, розташованих біля автотраси, що веде до Тель-Авіва. Там теж вирують лісові пожежі. Декілька доріг довелося перекрити. Підозрюють, що причиною масштабного займання став підпал. Горять ліси і в американських штатах Юта і Монтана. Не вщухають пожежі в Сибіру. Рятувальники працюють у Якутії, Іркутській області та на Чукотці. Сумарно горить 1,5 мільйона гектарів лісу. Пожежі в Росії
тривають кілька тижнів. Загоряння гасять майже 8,5 тисяч вогнеборців. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголосила ДСНС на більшості території України. Йдеться про північні та центральні області. А на Харківщині, де торік потужна лісова пожежа повністю знищила ціле село, рятувальники відточують навики. Як саме, бачила Світлана Шакера. Зайнялося біля хвойного лісу, а на його околиці – село. Саме така легенда нинішніх навчань. Бо пожежі у хвойних лісах найскладніші, пояснюють рятувальники. Хвоя, вона горить дуже сильно. І при отаких вітрах, які ми зараз маємо, то швидкість розповсюдження саме в хвойних лісах дуже велика. А відсутність води в лісі іще нам надає більше проблем в гасінні. Першими на боротьбу з вогнем виходять лісники. Трактор оборює місцину, щоб зупинити полум'я. Та вогонь розгорається дедалі сильніше. Тож на допомогу приходять рятувальники. Лють водою з пожежних рукавів та з лафетного стволу. Однак остаточно впоратися з вогнем допомагає вертоліт. 3 тонни води влучили в ціль. Такої прицільності, каже командир екіпажу, досягають завдяки злагодженості роботи екіпажу. На глаз все. От. Виконуємо вихід на вогнище, а далі бортовий технік він наблюдає за самим пристроєм водозливним і коректує вже перед самим зливом, коректує мені лівіше, правіше. Місцеві, що спостерігали за навчаннями, кажуть, пожежі тут трапляються часто. Громада навіть має свою техніку, аби не допустити, щоб вогонь дістався лісу. В прошлому році 2 пожежі самостійно ліквідували на території Завнєцького лісництва. І, скажімо, 2 дуби потушили без привлечення в пожежній частині, тому що поки приїдуть, а ми тут рядом, зразу я можу вивезти більше до 40 кубів води, 4 одиниці, 2 бульдозери. Рік тому на Харківщині вирувала велика верхова лісова пожежа. Після того гарнізон отримав 5 новеньких пожежних авто. З неба ліси контролює волонтерський цивільний патруль. 2 літаки літають над областю і вони постійно моніторять ситуацію. З повітря вони бачать на 60-70 кілометрів. Тобто вони пролітають щогодини і нам передають інформацію, і ми негайно реагуємо. І от цього разу з літака помітили справжню пожежу. Біля залізниці загорівся очерет. Вогонь міг перекинутися на ліс. Тож підрозділи лісового господарства одразу вирушили туди. Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер» Харківська область. Заповідні ліси під відеонаглядом на Кінбурзькій косі встановили камери спостереження. На півострові немає ні доріг, ні водогону, тож будь-яка пожежа може загрожувати життю як місцевих жителів, так і червонокнижних рослин і тварин. Збільшити і прокрутити. І ми бачимо все навкруги, що відбувається. На пункті чергування і в режимі реального часу. Тепер ситуацію на воді і в лісових насадженнях може моніторити диспетчер. Ця територія фактично відрізана від великої землі. Якщо вчасно не помітити займання, воно може стати фатальним. Враховуючи, що ми знаходимося у южному регіоні України, тому пожежна небезпека висока. В 2001 році, в липні місяці, виникла пожежа, яка знищила приблизно 2/3 лісового масиву. Тому я вважаю, що користь саме серйозна цього питання. 2 камери на висоті 25 метрів дозволяють бачити всю косу. Місцеві села, понад 9 тисяч гектарів лісу, акваторію, а також протилежний берег лиману. Моніторинг цілодобовий, що 15 хвилин. Якщо є якесь загорання, ми одразу реагуємо. Передаємо інформацію до лісничества, і вони виїжджають. А поки вони їдуть до місця, ми дивимося, чи є загроза, яке розповсюдження, а також площі. Тобто ми зразу можемо реагувати. Сучасну апаратуру придбали миколаївські рятувальники. Кінбурнський півострів нині єдине місце в регіоні, де запроваджено пожежний моніторинг лісів. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область. Тарифи на електроенергію зменшаться, але не для всіх. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, зниження торкнеться лише економних споживачів. Трохи менше, як 1,5 гривні, платитимуть ті, хто витрачає до 250 кВт. З 1 жовтня цього року тарифи для домогосподарств, які споживають
до 250 кВт-годин будуть знижені до 1.44 гривні. Всім решта залишається тариф 1.68 гривні, який діє і зараз. Але все одно тарифи в Україні завищені, так кажуть в опозиції, і справедливою розцінкою вважають до гривні за кіловат. Ми повинні чітко розуміти, що є доступна енергія енергоатома, яка має продаватися людям без посередників. Там їх транзитують людям, там взяли плату за транзит, але продали людям по той ціні, яка виробляє енергоатом, це не більше гривні. И, конечно, вот это должно быть базовым сценарием для того, чтобы люди понимали, за что они вообще платят и почему они, имея мощность энергоатом в стране, 15 атомных блоков, половину электроэнергии вырабатывается из атомной энергии, почему они не могут получить эту электроэнергию? Як зазвичай, після вихідних коронавірусна статистика пішла на спад. По всій Україні зафіксували трохи більше, як 400 нових випадків, найбільше хворих у столиці, Одеській, Вінницькій областях. Одужали майже 250 людей, а вакцинувалися понад 50 тисяч українців, а загалом щепилися вже близько 7,5 мільйонів людей. Терміново імунізуватися закликають молодь німецькі лікарі, бо за їхніми прогнозами восени, коли почнеться нова хвиля пандемії на коронавірус, хворітимуть переважно молоді люди. Докладніше про все Тетяна Логунова. Група ризику – молодь, а точніше дівчата та юнаки віком від 16 до 25 років. Наразі саме вони найчастіше хворіють на коронавірус у Німеччині. На 100 тисяч молодих людей фіксують понад 60 випадків зараження. Це найвищий показник серед усіх вікових груп. Пояснення просте – людей старшого та середнього віку вже давно вакцинували, а до молоді черга дійшла тільки зараз. Зробити щеплення в Німеччині нині не проблема. Вакцини більше, ніж достатньо. Ін'єкції роблять в центрах імунізації та в кабінетах сімейних лікарів. Залишається тільки переконати молодь записатися на щеплення. Як заохотити до вакцинації повнолітніх, уряд уже вигадав. Ангела Меркель попередила, як тільки крива заражень поповзе вгору, у ресторани, бари та спортзали пускатимуть тільки людей з паспортами вакцинації, довідками про перенесену хворобу чи свіжим негативним тестом на ковід. Наразі їх безоплатно роблять на кожному кроці. Утім, уже з жовтня за експрес-перевірку на коронавірус доведеться платити з власної кишені – по 10-15 євро щоразу. Тож у соціально активної молоді залишаться три опції – вакцинуватися, витрачати гроші, коли захочеться кудись піти, чи сидіти вдома. Зараз ми в змозі запропонувати щеплення усім жителям Німеччини. Тому з 11 жовтня ми скасовуємо безкоштовні експрес-тести на коронавірус. Звісно, це стосується лише людей, які не мають протипоказань до вакцинації. Підлітків молодших 18 надалі теж тестуватимуть коштом держави. Утім, і їх закликають до вакцинації. Вона у Німеччині дозволена і офіційно рекомендована з 12 років. Ми бачимо все більше доказів того, що коронавірусна інфекція, особливо її дельта-варіант, не проходить без наслідків для здоров'я дітей та підлітків. Окрім того, для формування колективного імунітету ми повинні провакцинувати 85% населення. Без вище згаданої вікової групи це неможливо, навіть математично. До речі, в Німеччині довго дискутували, чи можуть неповнолітні вакцинуватися попри незгоду батьків. І вирішили, що так. Утім, вони повинні докладно і аргументовано пояснити лікарю, чому прийняли таке рішення. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Перший дзвінок лунатиме за будь-якої підситуації. Так у Міносвіти відреагували на фейкову новину, яку зранку почали поширювати у соцмережах. Мовляв, через дельту навчальний процес скасовують. Урядовці ж запевняють, що 1 вересня школи прийматимуть учнів, а якщо заклад освіти не зможе працювати в очному форматі, будуть організовані інші форми навчання – змішана чи дистанційна. Перша конституція, і не лише вона. Вже завтра зранку кожен охочий зможе побачити оригінал угоди гетьмана Пилипа Орлика про права і вольності війська Запорізького. Вперше за 3 століття документ потрапив в Україну. Швеція погодилася позичити його для виставки до Дня Незалежності. Утім, будуть і інші експозиції, не менш цікаві раритети, які розкаже Анна Камінєва.
Перша конституція України вперше повернулася додому через 311 років. В Софію Київську завезли 8 унікальних експонатів. Із Швеції привезли гетьманську булаву, яка найімовірніше належала гетьману Івану Мазепі, та конституцію Пилипа Орлика 1710 року. Вона написана латиницею. Це оригінал документу, який, вірогідно, було спеціально перекладено для шведського короля, який за цим документом ставав протектором гетьманської України. Ми повертаємо собі самих себе. Ось це важливо. Тобто, 311 років ця книжечка не була в Україні. Унікальним цей документ робить те, що він містить у собі такі важливі положення, як розподіл влади, право на самоврядування, створення парламенту. В Конституції Пилипа Орлика є преамбула, 16 статей та присяга гетьмана. В цих статтях йдеться, зокрема, і про незалежність України, її кордони, про незалежність православної церкви і визнання Константинопольського патріархату, про необхідність співпраці з Кримським ханством. Є і соціальні статті. Там, що цікаво, проголошувалось, що потрібно створити такі умови, аби молодь не виїжджала за кордон на заробітки. Тобто, по суті, якщо ти читаєш цей текст Конституції, інколи важко уявити, що це початок 18 століття, а не якийсь там 2020-2021 роки. На виставці є й інші експонати козацької доби. Це універсали гетьмана Івана Мазепи та його клейнот. Ці експонати взяті з українських музеїв. Про враження від виставки ми розпитали у перших її відвідувачів. Мені сподобалась булава. Привезли предмети, які знаходяться за кордоном і які є сакральними предметами для нашої країни. Ну, важко себе уявити, але і булава Мазепи, і Орлика, і сама Конституція – це є предмети, які говорять нам, що 300 років тому це були найвищі символи державної влади. Це означає те, що ми з вами сьогодні бачимо предмети, які були сакральними. Вже від завтра кожен охочий зможе відвідати виставку. Триватиме вона до 15 листопада. Анна Каменєва, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер». Легкий та маневрений. У Києві на найвищому флагштоку встановили новий тризуб. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Оновлення приурочили до Дня Незалежності. Конструкцію виготовили на одному зі столичних підприємств. Цей тризуб легший, він оснащений поворотним механізмом. Я нагадаю, що найбільший флагшток України зробили торік коштом меценатів. Заввишки він близько 90 метрів, а розмір прапора 16 на 24 метри. Про неї говорять не лише в Україні, а й на світових показах. У Парижі подробиці продовжують серію сюжетів до 30-річчя Незалежності України. І сьогодні про авторку унікальних витинанок Дар'ю Альошкіну. Жінці вдалося філігранно відтворити на папері символи, через які легко впізнають Україну у різних куточках планети. Тому українська витинанка на палітурках модних світових журналів, а також у текстилі. З Дар'єю вдалося поспілкуватися нашій Христині Гашенко і навіть повчитися творити ці візерунки. Добрий день. Заходьте, будь ласка. Із мисткиною Дар'єю Альошкіною ми зустрічаємося у майстерні її чоловіка. Тут височать її триметрові роботи – українські витинанки. Це образи берегині в оточенні традиційної символіки. А починала Дар'я зовсім із малих форматів. І тоді, коли про витинанку майже зовсім забули. Моди на неї не було. Тобто це було так, де-не-де можна було її продати. Тобто на хліб собі заробити я не могла це. Все змінилось 4 роки тому, саме після тижневого показу «Дизайн вік» у Парижі. Відтоді про витинанку заговорили не лише в Україні, а й за її межами. Все більше почали цікавитись у Німеччині, Польщі та навіть у Південній Кореї. У всіх своїх роботах, як використовують традиційні наші символи, орнаменти, які використовуються на писанках, на рушниках, на килимах. Так само є витинанку, це все транспортую. І того, можливо, воно є саме, тобто там представляти Україну, виглядає, що відчуваєш дух цей український. Витинанками Дар'ї прикрашають вікна, декорують стіни будинків або ж використовують як картини. Також візерунки українського мистецтва з'явились на обкладинці одного зі світових жіночих модних журналів. А нещодавно мисткиня свою роботу втілила в одязі. Створила аксесуар-комірець із зображенням листка українського дуба.
Я створила ветенанку за традиційною схемою, все складання з паперу, цей зразочок. І мої партнери це відшили у техніці Ришельє, французькій техніці Ришельє. Тобто от ми маємо тепер ветенанку у текстилі, можна сказати. Тобто воно так вдягається і можна носити. Зараз Дар'я працює над триметровою ветенанкою із особливого паперу. Його український винахідник створив із опалого листя. Цю роботу мисткиня планує представити на показі у Парижі вже у вересні. Секрети створення унікальних ветенанок Дар'я розкриває, не вагаючись. Це зменшено в 10 разів зразочок, і потім я це все переношу на великий формат. Бачимо, ми спочатку малюємо малюнок, наводимо, розкреслюємо все. А потім вже будемо витинати. Мисткиня дозволила і нам долучитись до створення цього витвору, який скоро представлять на найпрестижнішому світовому показі. Сильно натискати. Тобто тут от важливо сила натиснення. Тобто можете спробувати. Так, беріть як ручку, впевнено. Так, де ось тут. Так, а бачите, ви поклали отак, кладіть нижче його, щоб воно так, палець обережно відставляйте подальше. Над триметровою витинанкою Дар'я працює 3 дні. За її роботою спостерігають і діти. Успіхами мами неабияк пишаються. Я думаю, дуже мало таких мам, які працюють з витинанками. Бо у мене така, це дуже класно. Дар'ю підтримує її чоловік Гордій Старух, музикант та майстер лір. Часто покази витинанок відкривають саме під музику українського інструменту. Кожен вид мистецтва є унікальний і не можна сказати, що якесь є краще. У нас є, наприклад, петриківський розпис, там опішнянська кераміка, там гуцульська різьба. От, і в нас є витинанка. Це як один з наших таких етнокодів. Перед поїздкою в Париж Дар'я разом з Гордієм готуються до показу української витинанки у Кракові. Свої роботи мисткиня планує представити саме у День Незалежності України. Христина Шенко, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Майже 4000 обідів на одній локації за 3 години. Рекорд України встановили у Фельдманекопарку під Харковом. Частували гостей польовою кашею. Скільки наварили та чи смакувало, про це наші кореспонденти. На площі частувань Фельдманекопарку велелюдно. На імпровізованій польовій кухні кипить робота. Величезними ополониками повар перемішує кашу в казані. Да, сложно. У нас специально есть лопатки, правда, размер они нечеловеческого. Вот. 2 человека мешают, 1 человек забрасывает. Иногда 1 остается мешать, 2 человека забрасывают. Казан для каші замовляли спеціально. Сюди влізло 1,5 кубометра води, знадобилося майже 200 кілограмів пшона. По продуктам ми заложили 190 кілограм пшена, картошки 100 кілограм, м'яса 150 кілограм. Тушенки куриной и из телятины мы положили 97 килограмм. Вот. Овощей 450 килограмм очищенных. Гарячу кашу люди смакують поруч на солом'яних тюках. Розкажіть, чи смачна каша? Очень безумно вкусная. Як домашня? Може, по 2 порції беремо. Очень вкусно. Только здесь самая вкусная каша. Очень вкусная, да, свежая, самое главное, тепленькая. Как по-домашнему, да? Кількість виданих обідів ретельно підрахували. За 3 години оголосили результат. Ми маємо 3850 благодійних обідів. Рекорд України встановлено. Мені дуже приємно, що ця атмосфера, яка була створена на цій площі, підкреслювала повагу до людей. Це не просто давали безкоштовний обід, а просто відбувалося частування. Частують у Фельдманекопарку щовихідних. Охочих уже пригощали юшкою з 5 видів риби, гречаною кашею з м'ясом, шурпою, варениками з картоплею і капустою. За словами організаторів благодійного проєкту, на площі частувань із травня по серпень гостили вже близько 150 тисяч людей. Ми даємо различним національним меншинам показати, проявити себе, дати можливість людям отримати знання о том, різних народах, різних кухнях народів світу. А во-вторых, чого гріха таїти? Сьогодні достатньо складна ситуація економічна у людей. Після пандемії ми
стараемся предоставить услуги бесплатно для детей, для взрослых. Но и что плохого, если мы их еще и накормим. То есть люди, пробуя, интересуясь, едят вареники, пельмени, украинский борщ и так далее, это, мені кажется, очень здорово. За 10 років роботи мультикомплексу «Фельдман Екопарк» тут побували близько 21 мільйона гостей із усіх куточків України. В екопарку відпочивають, займаються спортом, оздоровлюються. А вже восени всіх відвідувачів чекають на наступне велике свято – бал хризантем. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Вдалого та легкого нам всім тижня. Побачимось завтра.